30 листопада – другий тур імунізації дітей від поліоміеліту. 22 тисячі порцій вакцини, яка надійшла до нашої області, достатньо для проведення цього етапу щеплення. Після кількох випадків захворювання на поліоміеліт в Закарпатській області, 9 жовтня 2015 року Міністерство охорони здоров'я України підписали наказ про заходи імунізації дитячого населення від поліоміеліту. І вже з 20 жовтня протягом 3 тижнів дітей проводили щеплення від цієї небезпечної хвороби, наслідки якої – енцефаліти, параліч, як результат – діти-інваліди. На першому етапі вакцинацію отримували дітлахи від 2 місяців до 6 років. Щеплення пройшли 6,5 тисяч дітей. У Тернополі це 43% запланованого. Процент відказників був приблизно біля 30%. Це дуже великий процент, тому що не всі батьки до цього віднеслися правильно. Можливо, що це була і наша помилка, що ми неправильно співпрацювали. Було декілька причин. Одною з основних – це, що ми отримали вакцину трошки пізніше, як отримали райони. Новий другий раунд – 30 листопада. Для ліпшого інформування батьків провели наради з дільничими лікарями, працівниками освіти, культури, завідувачами дошкільних закладів. Для цього поширили бланки анкети про тип вакцини, її походження та про надання згоди батьків на щеплення їхніх дітей. Вакцина є французького виробництва, якісна. Після щеплення більше 6,5 тисяч дітей у нас не було ні одного ускладнення. Практичних протипоказів від цієї вакцини майже немає. Є гострі захворювання через 2 тижні після перехворювання. Якщо дитина перехворіє, її можна одразу перещеплювати. Третій етап щеплення від поліоміеліту розпочнеться 11 січня, так званий розширений. Діти від 2 місяців до 10 років. Після 10-річного віку діти й дорослі практично не хворіють на поліоміеліт. Багато що. Просто йде, що є такі, що хворіють, що хочуть робити багато, є такі, що роблять. Такої багато роблять, що питаються, яка вакцина, у нас все є, є сертифікат і все, вакцина хороша, ніхто нічого не каже. Зробили вже перший тур, ніяких побічних дій не було, все було добре. Артемчику Крілеєві 7 місяців, його мама за вакцинацією, тому хлопчик проходить усі щеплення відповідно до свого віку. У нас все добре, ми були чемні, нічого у нас не було. Цікавилися, чи хороша вакцина, чи бажано робити, не робити, бо багато ходить чутків, що не є дуже хороша вакцина, але ми вирішили, нам порадили, ми вирішили зробити. Маркові 1 рік. Перший етап щеплення від поліоміеліту пройшов успішно. Готується до наступного. Нам сказав дільничий прийти на щеплення. Ми прийшли, перенесли нормально. Це нормально. Підемо повторно в грудні. В який спосіб ви вибрали, укольчиком чи крапельками? Капельками. Скільки таких треба пройти вам турів? 3 тури. Вже 1 пройшли, ще 2. Ви готові? Готові. Наша держава – транзитна для переселенців з Південного Сходу та Африки. Звідти і мандрують розмаїті віруси. Тому, на думку наших лікарів, останнім часом вакцинація від поліоміеліту особливо важлива.